Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Чому в СРСР не було туалетного паперу? Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Туалетний папір, друзі, це важливий гігієнічний товар, без якого зараз важко уявити життя цивілізованої людини. Однак, кілька десятків років тому, коли був живий, як кажуть, Радянський Союз, його громадяни довго не знали про існування такого предмета. Радянський Союз, друзі, виник на руїнах аграрної країни, де основним предметом експорту була пшениця. У Російській імперії більшість людей жили у селах. Скасування кріпосного права, звичайно, збільшило приплив приїжджих у місто, але в процентному співвідношенні селян було все одно більше. Їм, у свою чергу, туалетний папір був не дуже потрібен. У селі люди зрозуміли, що замість туалетного паперу зручно скористатися водою, листям лопуха або старими газетами. Аристократи ж купували імпортні дорогі засоби, наприклад, серветки. Навіть якщо сільський житель приїжджав у місто, йому нема чого було змінювати свої звички, а це призводило до відсутності попиту. Немає попиту – немає пропозиції. Враховуючи те, що Радянський Союз почав активну боротьбу із важкою царською спадщиною, пережив революцію, втрату територій, розвал економіки і багато інших факторів, почалася потужна індустріалізація. Люди переселялися із бараків у квартири, влаштовувалися на роботу. І бігати за лопухами вже ж не було можливості. Наприклад, відомо, що до 1937 року туалетний папір вже був. Видання «Паперова промисловість» перераховує список гігієнічних засобів, серед яких цей предмет є. Виглядав, друзі, він не так, як зараз. Не в рулонах, а у вигляді пачки прямокутних листків. Це саме те, що було раніше замість туалетного паперу, звичного нам виду. Але де-факто потрібний засіб гігієни все-таки був присутній. Однак, друзі, існує міф, що туалетний папір з'явився у 1969 році. Причиною даної помилки став початок виробництва рулонового туалетного паперу у кінці 70-го століття. Радикальні люди прибрали із цього факту слово «рулони». І виявилося, що папір з'явився в СРСР пізніше, ніж Гагарін полетів у космос. Ось так, друзі. Я навіть, друзі, не уявляю життя без туалетного паперу. Воно, ти знаєте, можна підтертися чим завгодно. Але все ж таки, я там не жив, друзі, в СРСР, і розпався цей совок, тюрма народів, як кажуть. Ось так, друзі. Я надіюсь, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу.